Це одна із головних вулиць Баржівки. Люди кажуть, коли трапилася аварія, одразу відчули сморід. Проте місцева влада про те, що тут може бути небезпечно, попередила не всіх. І був специфічний запах, було таке в роті відчуття, як, не знаю, сухість, щось таке неприємне. І це було, коли його підняли і поставили на колеса, було в 9 годині дня, а наскільки мені відомо, то погрузили на машину десь о 4-й годині. Може. Ця заводь, вона чиста. А ви не боїтесь все одно кого дітей боятися? Можливо, через ґрунтові води воно може пройти, може. Сказав. Ви знаєте, скільки в нас? Вчора я дивився, їхав этот самий трактор, повністю оприскував поля. А вітер піднімає і його розносить сюди, на дорогу, на село. А ми тут рядом на городах працюємо. Оце і біда наша, що ніхто не попереджував. Оце кроме радіо і по телебаченню. Все. А що ви почули? Коли ви вчора дізнались вперше про вчора, це, що трапилось? Вчора почули, коли ще днем. Непопереджений, а значить неозброєний. Люди продовжують випасати свою худобу поблизу зараженої води. Ось така вода бурого відтінку потрапила до річки Рось. Заражено все, аж до міста Корсунь-Шевченківський Черкаської області. Сюди під'їхала екологічна лабораторія. Вони небагатослівні, але забір води робити почали. Вони візьмуть забір води, дочекаються голови сільської ради. Він каже, де це безпосередньо було. Далі куди йде притока і все остане, і там же воно візьметься все. Біла церква – одне з найбільших міст, яке брало воду з отруйної річки. Взагалі-то я саме уранку пішла на роботу, тому зранку води не було. Представники білоцерків води кажуть, підвізна вода у мешканців буде. Проте коли вона з'явиться у кранах, поки невідомо. Буде по городу розвозитися орієнтувально 10 машинами, плюс 2 наші. Тобто 12 машин буде по городу, були определені точки, був определений відповідальний чоловік, який збирає цю інформацію. Ситуацію з забрудненням Росі прокоментували і у президента. Крім того, були ще інші природні причини, які не дали цим пестицидам, власне, поширитися. Ми говоримо про те, що була сорбція на глиняних породах. Ці речовини 2-3 класу небезпеки. Тож вже за декілька днів у полях можна працювати. А що стосується рослинного та тваринного світу річки Рось, то там жодної смерті не зафіксували. З 5 по 10 числа цього місяця в басейні ріки Рось випала велика кількість опадів. В теперішній час велика кількість руслової частини річки і водосховищах знаходиться завислих речовин, які сорбують оці небезпечні речовини. Що по нашим розрахункам небезпеки для закриття Білоцерського водозабору не існує. Тож поки що в Білій церкві ситуація спокійна. На воду очікують не тільки тут, а ще й у Корсунь-Шевченківському, Умані, у ряді райцентрів Черкащини, Північ Київщини та на заході Вінниччини.